Тренерка бальних танців Марія Литвинова показує основні рухи аргентинського танго журналістам. Аргентинське танго – це те, звідки почалося танго у будь-якому своєму виді. Але аргентинське воно таке з народу вийшло. І потім вже трансформувалося у Буенос-Айресі і злиття багатьох культур. Марія – переселенка зі Слов'янська, що на Донеччині. Жінка-керівниця ансамблю спортивних бальних танців «Натхнення». Після евакуації до Кропивницького разом з чоловіком вирішила повернутися до улюбленої справи, аби попри війну дарувати людям позитивні емоції. Сімейна пара навіть організовувала танці на даху. Тренуємо групу «Хобі» та групу «Леді Стайл» «Латін». Займаємося з дорослими, 18+, скажімо так. У нас є групові тренування та індивідуальні. Індивідуальні ми займаємося також бачатою, аргентинським танго. Майстер-класи з латиноамериканського танго Марія Литвинова проводить для людей будь-якого рівня підготовки. Є дорослі люди, котрі займаються танцями вже більш 10 років. Є такі, а є ті, котрі прийшли ось буквально декілька тренувань були. Кропивничани, які бажають навчитись танцю, можуть записатись на заняття до викладачки, знайшовши Марію Литвинову в соціальних мережах Facebook та Instagram. Олексій Меркулов, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.